На Житомирщині вранці загинув військовий. Сталося це на полігоні, де армійці готували тактичне поле для стрільб. Загиблий був радіотелефоністом, служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді Миколаєва. У прокуратурі Житомирського гарнізону припускають, ймовірно, боєць загинув від розриву гранати. Перед початком стрільб проводяться певні організаційні заходи. І саме під час проведення підготовчих заходів до майбутніх стрільб, які планували, сталася дана подія. На місці події було виявлено РПГ-22, це реактивна протитанкова граната, з якого механізм, при яких обставинах трапився випадок, на даний час нами встановлюється.